Онейроїд – альтернативний гурт, створений у Полтаві у 1992 році за ініціативи двох студентів-медиків – Андрія Буркунова та Анатолія Воліка. Пісні російською мовою за мотивами російського року та не надто важкі мелодії. Не вмієш добре грати – грай панк. І зараз жартома говорить засновник гурту Андрій Буркунов. Онейроїду практично стільки, скільки ж Україні. І як жителі України мінялись, їх восприятие как нации, как народа. То есть это было сначала, в 92-м году, когда мы начинали всю эту деятельность музыкальную, это все-таки было одно музыкальное пространство. Что питерцы, что киевляне, что москвичи, что сибиряки, это было одно музыкальное пространство. Поэтому, конечно, вся наша музыка того периода была похожа на музыку гражданской обороны или там аукциона. З часом колектив змінювався, і сьогодні на своє 25-річчя відзначають дорослий сформований гурт. За час існування, говорять учасники, змінилося понад 100 музикантів. Але любов до альтернативної музики нікуди не поділася. Андрій Волік, як і раніше, пише тексти для гурту, а Андрій Буркунов досі не випускає з рук гітари. Українською мовою свої пісні Онейроїд вперше виконав на фестивалі «Червона рута» у 1995 році. Що приваблює в групі – це тяга до експерименту, це ламання якихось кліше не лише в мистецтві, а й власне, в соціумі, якихось стереотипів, пов'язаних там, із мистецтвом, з сприйняттям навколишньої дійсності. На святкування свого ювілею гурт запросив не лише слухачів, а й колег по сцені. Майже 6 годин поспіль у залі одного з клубів міста виконували свої пісні та кавери на роботи винуватців свята, полтавські виконавці та гурти майже з усієї України. Ми шанувальники групи «Онейроїд» уже з багаторічним досвідом. І, звичайно ж, ми з задоволенням прийшли на їх ювілейний концерт. Ми вітаємо групу «Онейроїд», дуже любимо їх творчість і бажаємо їм успіху. Надалі нових пісень, нових гарних альбомів, нових друзів. На честь дня народження «Онейроїд» не лише влаштував великий концерт, а й презентував новий альбом. Крім нього, до виходу готується ще один під назвою «Постправда». Після святкування у рідному місті, говорять, музиканти планують влаштувати тур Україною. І поті розклади, штам і обламання, за сміщі скільки разів, уже не в разі.